Будинок, що на вулиці Коновальця, 14, в експлуатацію здали у 1987 році. Тоді люди, які заселялись, і подумати не могли, що за якихось 25 років він матиме ось такий вигляд. Як новий був, то був гарний. Був нормальний, а зараз йдеш і падає на голову цегли. Плитка ця. Ніхто не йде, не жек ніхто. Люди кажуть, найбільше плитка обсипається, коли сильний вітер та після дощу. Проте це не єдина проблема, яка їх хвилює. Не тільки плитка обсипається, а чути ще тріщини будинку. Будинкові вже скільки? 27, так? 27-му ми засадили. Десь приблизно 27 років, так. І ми от з того часу живемо, ну я ж була маленька, як ми заїхали, ну от зараз теж тут проживаю. То от відчуваємо, що деколи вночі чути от по панелях, де стики панель, йдуть тріщини. Пані Люба розповідає, коли у квартирі робила ремонт, то доводилось зашпакльовувати дірки у стінах. Жити у такому будинку страшно. Проблема мешканців будинку на вулиці Коновальця, 14 – це проблема третини Тернополя. Саме така частина будинків у місті облицьовані плиткою. Дуже страшно, тому що тут весь час, от бачите, все злітає, як вітер, то тут прямо оце… Ну, ті пластинки, вони і летять, може, в будь-який час впасти на голову. Відповідальність за плитку несуть ЖЕКи, контролює їх управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради. Функції щодо контролю за станом конструктивних елементів, будинків і так далі, це перебуває в функціях житлово-експлуатаційних підприємств. Тобто у випадках десь виявлення пошкоджень, можливості обвала, вони мають вжити заходи щодо недопущення десь пошкодження конструкцій, травмування людей. Застрахувати людей і їх майно від нещасних випадків неможливо, адже ніколи не відомо, коли саме облетить плитка. А оббити її повністю і оновити фасади будинків найближчим часом у планах нема. Грошей на це не виділяють, каже В'ячеслав Мокляк. На сьогоднішній день можливий варіант виключно проведення утеплення стін фасадних, стін будинків. На жаль, на сьогодні, за моєї пам'яті, тільки в одному з років ми були виділені кошти з державного бюджету. Це був проводився ремонт будинку по Київській 12. Тобто при сьогоднішній фінансовій ситуації десь виконати роботи по зміні фасадної частини по всіх будинках, які є в місті Тернополі, це не є можливим. А от на капітальний ремонт покрівель цього року було виділено 1 мільйон гривень з державного бюджету і ще додатково з місцевого. З підрядниками уклали договори, більша частина робіт, а це 45 тисяч метрів квадратних покрівлі уже завершена. Це навіть більше, ніж було заплановано, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства Тернопільської міськради. А до початку опалювального сезону обіцяють відремонтувати усі дахи, які протікають.